Реформа Чернівці-водоканалу триває і поглиблюється. Відтепер городянам, окрім звичної плати за спорадичне водопостачання і смердюче водовідведення, доведеться сплачувати абонплату. Абонплата – це рахунок за те, що вам виставляють рахунок. Іншими словами, гроші за те, що у вас беруть гроші. Ця новина звучить особливо оптимістично на тлі повідомлень про те, що керівник начисто збиткового водоканалу Андрій Колесник за гроші бюджетного підприємства придбав собі новий спортивний позашляховик з автосалону. Як і за які гроші було куплено цю машину, покрито завісою таємниці? Адже в умовах воєнного стану бюджетні установи засекретили свою бухгалтерію. Це надсекретна інформація, розкриття якої, очевидно, підриває обороноздатність нашої держави. Нагадаю, збитковий Чернівці-водоканал, у якого ніколи ні на що немає грошей, де протікає все, що може протікати, підприємство, яке лише тупо висмоктує мільйони гривень з бюджету, під час війни придбало новий позашляховик на власні потреби. 1,5-2 тисячі доларів з бюджету комунальної установи перекочували до автосалону, яким за збігом обставин до призначення директором водоканалу керував той самий Андрій Колесник. Простіше кажучи, директор водоканалу за бюджетні кошти купив собі машину у власного автосалону. І ці суки розповідають нам, що в бюджеті міста немає грошей. А звідки йому взятись, коли гроші платників податків йдуть не на труби, а на фешенебельні автівки для директора водоканалу? А ви, наївні чернівчани, заплатите за його комфорт із власної кишені? Після вдалої покупки комунальне підприємство «Чернівці-водоканал» запровадило абонентську плату, аби здирати з простих людей останні гроші. Але навіть не це найжахливіше. Вражає не корупція чиновників, а те, що міська влада її мовчки покриває. З моменту появи розслідування про закупівлю дорогого автомобіля мер Чернівців ніяк не прокоментував зловживання підлеглих і не вжив жодних дисциплінарних заходів. Разом із мером мовчать правоохоронці. На водоканал ніхто не приходив з обшуками, а телеканал Романа Кличука зробив вигляд, що новини не існувало. Це значить, що Роман Васильович покупку схвалює. Мера Чернівців усе влаштовує. І все влаштовує правоохоронців, які за невтручання і мовчання, напевно, отримали свої долі.